Заклади культури Івано-Франківська готують до осінньо-зимового періоду. Загалом заплановано модернізацію електромереж. В будинках культури також відремонтують приміщення та покрівлю. Зокрема, комунальники привели до ладу класи дитячої музичної школи номер 3, відремонтували електрокомунікації у 2-й музичній школі та оновлюють мережу у Центральному народному домі. Також комунальники замінили покрівлю у художній школі. За словами чиновників, програма підготовки до наступної зими передбачає також побутову облаштованість міських бібліотек. У всіх закладах і установах. І на даний час маємо ще до теж до 1 жовтня, але вже отримують акти готовності до опалювального сезону наші заклади та установи. Зокрема, вже дитяча хореографічна школа отримала, зараз художня школа і наступні заклади, бо ще є час. Ми про це вчора говорили на нараді, щоб пришвидшити і вкластися в ті терміни, які є заплановані нам. А так.